Тимур Мірошніченко – успішний шоумен, відомий український коментатор, журналіст і телеведучий. З майбутньою дружиною Тимур познайомився ще в 2014 році. А цьогоріч молода пара українського шоу-бізнесу відсвяткувала третю річницю подружнього життя і уже виховує двох прекрасних діток. Їхня дружня родина – це синонім до слова щастя. Одне питання, коли ми просто кохаємо один одного в нашій маленькій родині, а інше питання, коли інші це бачать, розуміють, що ми дійсно можемо бути прикладом. І це така повага до нашої родини, і для мене ця премія дійсно має надважливе значення. У нас дійсно однаковий погляд на те, якою має бути родина.